Ізраїльські науковці 6 років вивчали голоси рослин. Дослідники стверджують, що у фруктів, овочів і злаків вони різні. Люди не чують рослин, але їхні голоси можна зафіксувати за допомогою високочутливих мікрофонів. У яких випадках рослини починають говорити? Дивимось. Ось такі звуки, на думку науковців, видає пшениця. А ось так звучить голос винограду. Дослідники вважають, що так трави, квіти й дерева повідомляють про свої негаразди, наприклад, про біль чи спрагу. Люди не чують голосу рослин, але його можна зафіксувати за допомогою високочутливих мікрофонів. Це ультразвук, тож люди його не чують. Ми записали різні звуки, змінили частоту, щоб людські вуха почули, і так показали, на що схожі голоси рослин. Ось, наприклад, звучання томату. А це запис голосу винограду. Учені Тель-Авівського університету проводили дослідження 6 років. Вивчали поведінку томатів, пшениці, винограду та кактусів. Ми використовували переважно два методи. Не поливали рослини і зрізали їхні частини ножицями. В обох випадках рослини видають звуки. Якщо припинити їх поливати, вони починають видавати звук, і приблизно другого дня його сила сягає максимуму. Дослідники кажуть, що ультразвукові коливання рослин реєстрували й раніше, але не фіксували те, що вони передаються повітрям. І хоча люди не чують цих звуків, але їх уловлюють комахи й деякі тварини, такі як кажани. Тепер перед науковцями постало питання, чи звуки, які видають рослини, це побічний продукт фізіологічних процесів, чи це спосіб спілкування з довкіллям. Наступний експеримент допоможе дізнатися, чи здатні рослини за допомогою звуків відлякувати шкідників.